Ми з підрозділом з батальйону «Свобода» зараз на бойовому змагодженні. Хлопці з інших підрозділів, зокрема з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», зараз стоять на позиціях, міцно утримують позиції навколо міста Бахмут, в самому місті Бахмут, і в принципі боронять всю нашу країну. Те, що спілкування з ними нам доповідає, ситуація складна, ситуація дуже напружена. Ворог пре і валить з усього, чого може, валить дуже кріпко мінометними обстрілами, артою різних калібрів. Плотно накриває з АГС і СПГ і намагається там досягти хоча б щось. Проте має там гори трупів, Бахмут український, б'ється, тримається і буде українським. Ну, відповідно, хотів би вас ще розпитати про історію з Пригожиним, військовим російським злочинцем, і його злочинним угрупованням Вагнера. Так пролунало пару днів тому доволі скандальні пригожинські заяви. Зокрема, він обіцяв, що якщо не буде їм поставлено належної кількості боєприпасів, відводити з 10-го числа свій підрозділ. Туди пообіцяли заводити Ахмат батальйон, точніше полк, який контролюється Кадировим, і так далі, і так далі. Ну, не мов би ворог якось всередині своєї зграї домовився. Ну і відповідно якось це відбивалося на ситуації на лінії фронту, і зокрема якщо йдеться про кількість боєприпасів, які випускає ворог по наших позиціях, як насправді виглядає сила, так? Тому що Пригожин брехав про те, що, мовляв, боєкомплектів їм бракує. На жаль, боєкомплектів їм не бракує, валять вони дуже кріпко, і для розуміння, вони знищують територію, випалюють просто землю, це від порядка 300 квадратних метрів до квадратного кілометра просто випалюється земля, тому лишається одна воронка, і будівлі лягають до фундаменту. Тому ті всі заяви того виродка, повара бункерного Пригожина, що там в них щось не вистачає боєприпасу, то все не відповідає воно дійсності. Те, що в них там дійсно всередині є якісь міжособиці серйозні, ну це з усього того, що ми бачимо, це так. Адже там вони понакладили собі вже там під десяток цих різних інших терористичних ЧВК, там і «Газпром» до туди руку дікмав, і там ще там інші, там навіть не пам'ятаю, як їх звати, але їх там до 10 штук. І це явний конфлікт Пригожина і того козопаса чеченського, що там щось він дона того розповідає. Ну, це все бутафорія насправді. Хоча я відверто особисто не дуже вірю, що Пригожин би робив би таку ласку нам і доводив би цю всю інформацію. Думаю, що це все ж таки якийсь прийом ІПСО, і нам на то звертати увагу не дуже потрібно. В нас є задача, в нас є місія. Нам потрібно вибити ту погань і знищити її і на Бахмутському напрямку, зокрема, і в принципі на всі території країни, і дійти це мінімум до кордону, далі чекати наказу. І я щиро сподіваюся, що ми пройдемо парадним маршем по руїнам тієї недоімперії, і ті всі і дони, і повари, а ті всі дони і повари будуть на мучительному концерті у Кобзон. Як зараз виглядає Бахмут? Чи є ще якісь укріплення, якісь споруди, які можна використовувати як прихисток, як прикриття, які можуть застосовувати наші бійці? Я ще раз повторюся з того приводу, що ми з батальйоном «Свобода» зараз на бойовому змагодженні. Та все ж з моменту того, коли ми ще були на позиціях, Бахмут, власне, тоді вже був зруйнований майже повністю. Там не було жодної будівлі, яка б не постраждала. Були будівлі, що повністю зруйновані. Зараз ситуація виглядає з того, що нам хлопці, наші побратими, говорять. Ситуація виглядає ще більш катастрофічною. Хоча, ну, складно сказати навіть ще більш, тому що, власне, міста, як взагалі міста в розумінні нормальної людини, його не існує. Місто зруйноване вщент, зруйноване повністю. І, на жаль, ворога Чобіт ще досі стоїть на нашій землі і продовжує, намагається якось просуватися. З величезними своїми втратами, все, що там навколо Бахмута і в самому наразі місті Бахмут, там все завалено кацапськими трупами. Ніхто їх не забирає, ніхто тих 200-х не забирає. Ну, вони і 300-х не дуже забирають, то все ж там, якщо може, якось сам ще якось дошкандибає і не нарветься на заградотряд, що його свої ж там не грохнуть, то, власне, можливо, якось дивом виживе. В більшості своїй 200-х, 300-х вони не забирають, це все зараз трошки потепліло, починає гнити, і
ну, для, ну, запах, як нам говорять побратими, навіть стоїть, ну, скажімо так, не дуже приємний. Пане лейтенанте, ви казали про те, що ворог намагається випалювати буквально ті чи інші ділянки фронту. Що вони використовують? Зокрема, чи йдеться і про фосфорні боєприпаси, чи вони використовують переважно потужні мінометні системи? Вони використовують все наявне в них озброєння. Воно в них здебільшого старе і радянське, та все ж таки, на жаль, воно ще стріляє, той метал. І летить металу дуже багато. Я щиро сподіваюся, і побратими мої з батальйону «Свободи», і з інших підрозділів переконаний, що підтримують, і сподіваються, що до нас якомога швидше дійде озброєння, і артилерійські, і міномети, і снаряди до установок, і міни, і інші типи якісь артилерійських установок, броньована тяжка техніка, для того, щоб ми могли з артилерійських установок контрбатарейно подавляти удари КАЦАП, і при виявленні можливого удару ми наносили його наперед і наносили його точно. Хлопці, які в нас вміють це робити, вони в нас є. Ми з батальйоном, що як перебуваючи на позиціях з мінометної батареї батальйону «Свобода», хлопці дійшли до результату, що з другої міни потрапляємо по цілі. Так, це нерухома ціль, адже з міномету по рухомій потрапити, ну, це надскладно. Та все ж таки з другої міни по нерухомій цілі ми потрапляємо і знищуємо ворога. І були випадки контрбатарейних битв. На той момент ми там знищили там за один бій два мінометні розрахунки КАЦАПів. Тому якщо ми говоримо про професійні навички, наші бійці, не те, що не можна навіть порівнювати, ми просто, ну, вони просто кращі. А тому що в КАЦАПів немає такої не бази, вони працюють по старій жуківській радянській базі, і власне якогось розуміння ведення новітнього бою нема. Та все ж у них є дуже багато ресурсу металу і сталі, і вони його валять просто з усього. Випалюють землю кварталами, випалюють квадратними кілометрами землю. Це страшно. Тому єдиний наш зараз, і дуже сподіваюся, як найшвидше дійдуть до нас озброєння артилерійське, це для того, щоб контрбатарейно подавляти. Ну а для нашої піхоти це броньована техніка, і чим більше її буде, тим більше наших пацанів приїдуть додому з перемогою. Ганна Малєр, заступниця міністра оборони, заявила про те, що ворог все ще намагається до 9 травня захопити Бахмут. Чи з огляду на ці заявки, можливо, ви помічали, ваші колеги, є інформація про якусь іншу тактику, яку застосовує ворог, власне, в околицях Бахмута? Тактика стара, жуківська, радянська. Валять артою, потім йдуть м'ясними навалами. В міських умовах використовувати велику кількість особового складу це, ну, не є доцільно. Вони штурмують відповідно там до 15 осіб групами людей. В більш такі там, де посадки в населених пунктах під Бахмутом, там йдуть більшими групами. Ніякої особливо нової тактики там немає, та й придумати вони її не в змозі. Якщо там вони заявляють, що візьмуть до 9 травня, ну вони заявляли, що візьмуть там і до Нового року, потім заявляли, що візьмуть до шабашу на, там, на 23 лютого, потім що там до річниці початку повномасштабного вторгнення 24-го. І таких заяв там можна там порахувати, їх там десятки, що вони там розповідають, що вони де візьмуть. Ну, Бахмут вони не візьмуть однозначно. Ні до 9-го, не сподіваюся, не пізніше. Тому це все пусті заяви. З 22-го року, ще з грудня місяця, вони намагаються брати Бахмут. В результаті більше 100 тисяч у них тих шакалів особового складу, вони виведені із складу. Є там до 40 тисяч вбитими, в інші так чи інакше там поранені 300, яких там як до Шкандибалу забрали. Для розуміння, це більше, ніж середня армія в Європі. В Чехії армія порядка 50 тисяч осіб. Ну от власне, а вже тут під Бахмутом під 100 тисяч виведено з особового виведено з ладу тих шакалів. А майже як середня армія в Європі вже там не слухають той мучительний концерт Кобзона. Тому ніяких ці всі заяви це пустота, і менше їх треба слухати, а більше треба працювати над перемогою України. Наостанок, пане лейтенанте, чи є вже розуміння, які підрозділи зараз з ворожого боку беруть участь у штурмах на Бахмутському напрямку? Чи це йдеться про регулярні зараз частини, чи основний кістяк зараз так званих м'ясних штурмів складають вагнерівці?
Ну, в прямому етері я б зараз не хотів говорити, які безпосередньо там частини кацапські беруть участь. Знову ж таки, кацапи моніторять наш інфопростір і можуть так чи інакше використовувати в своїх якихось цілях. У них там збірна селянка, там ці залишки цих недобитків вагнеров, які там знову ж таки вони розділені на декілька, так би мовити, каст. Там є найнижчі касти, ті, що там тяжко хворі, є там ті, що там більш-менш середня каста, є там у них ті, що більш-менш якось оснащені. Хоча їх там небагато, та все ж таки є такий невеличкий підрозділ. Є в них, так би мовити, дешевешники, є ці чмобіки, і власне і підрозділи їхні, ці ДШВ, вони теж зараз здебільшого сформовані на швидку руку із чмобіків, тому що власне кацапи несуть втрати великі, а нове м'ясо добирати десь треба. І теж ця прихована мобілізація на кацапі. І вони то кидають там, там 5 днів десь крокувати по тілу і кидають оцю м'ясорубку. Середньо там проживає цей шакал на бахмутському напрямку, ну десь порядка 5 днів, там плюс-мінус, там вже кому як повезе, хто 3, хто 7, ну менше з тим, в середньому десь 5 днів. Тому солянка там страшна, збрід страшний, і те, з чим ми зараз стикнулися, я дуже б хотів, щоб ми цю погань, я ще раз повторюся, щоб ми якнайшвидше вибили всіма можливими способами, залученням всіх можливих ресурсів, і потім, щоб наші діти жили в вільній, щасливій, незалежній Україні, і в нації не скорених, в нації переможців.